Знайомтесь, це ананас. А, ви вже знаєте один одного? Але ж так було не завжди. Як такий дивний фрукт зміг захопити цілий світ і стати наскільки популярним? Але спершу готуйте чай, каву чи, може, ананасовий сік. Тисніть подобайку та підписуйтесь, якщо ви ще досі цього не зробили. А я знаю, багато хто цього ще досі не зробив. А в кінці відео я розповім, як ви можете отримати наш фірмовий корм. Що ж, приємного перегляду! А також я беру участь в конкурсі «Молодий вчений року» в номінації «Ютуб для науки». Голосування буде проходити з 1 по 15 квітня. Посилання в описі, а також в спільноті каналу чи інстаграмі. Ну, будь-де. Тому, будь ласка, підтримайте канал, підтримайте мене. Дякую за підтримку. Переходимо до відео. Відомо, що ананаси викликають цілу купу емоцій у людей. Від щирої радості, від запитання «Хто живе в ананасі на дні?» до неймовірної люті, коли ви замовляєте смачну піцу, а вам приносять гавайську. Тож не дивно, що ці смачнющі шишки колись коштували 8 тисяч доларів в еквіваленті на сьогоднішній день. Популярним ананас стає в 93-му році. В 1493 році, коли італійський дослідник Христофор Колумб виявив їх на одному із островів Карибського басейну. З тих часів всі були в захваті від цієї геометричної насолоди. Але враховуючи, як далеко доводилося їм їздити з Європи, то зазвичай тільки дворяни і монархи були в змозі тримати екзотичний фрукт у своїх руках. А деякі з найбагатших експериментували і вирішили вирощувати ананас в місцевому холодному для нього кліматі, будуючи теплиці, щоб імітувати потрібні тропічні умови для вирощування ананасів. У декого це навіть вдалося. Король Англії Карл ІІ замовив картину, на якій садівник Джон Роуз стоїть на одному коліні та підносить йому перший ананас, вирощений в Англії. Ця картина показувала не тільки те, який він величний король, а який величний король, у якого є ананас. Цікаво було б поглянути на інстаграм того часу. Перша демонстрація їжі. Але не для того, щоб з'їсти, а для того, щоб показати свою статусність. Саме так власникам ананасів доводилося стримувати, щоб не з'їсти їх. Звісно, якщо його з'їсти, то ніхто не дізнається, що він у вас був. Люди завжди ставили їх по центру столу, хвастались на вечірках і завжди тримали в руках. А якщо у вас не було ананаса, то не біда, адже їх здавали в оренду. Це робилось для того, щоб підняти соціальний рейтинг. У деяких ананасів навіть була охорона. Ананас став настільки трендовим, що перегнав навіть чай. У всьому перегнав чай. Навіть чайники почали робити у вигляді ананасів. Ананасники. Також робили вази, фонтани, дахи маєтків. Ананаси були навіть універсальним символом гостинності. Якщо ананас був у вікні біля дверей, то це означало, що гостей в цьому домі чекають. А якщо його прибирали, то і гостей ніхто сьогодні не чекав. А зараз саме час подякувати тим, завдяки кому я зміг придбати цей дорогущий ананас. Спонсорам каналу, які підтримують його одноразовими платежами на картки чи спонсорською підпискою на BuyMeACoffee, Патреоні чи Ютубі. Дякую, завдяки вам я можу робити ці відео якісніше і цікавіше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, всі потрібні лінки в описі та закріпленому коментарі. Ось уже 1900 рік. Саме в цей час Джеймс Доу після закінчення університету переїхав в Гонолулу на Гавайях до свого брата, який там обіймав керівну посаду, де Джеймс придбав садибу площею 26 гектарів, на якій експериментував із вирощенням різних фруктів та овочів, але все ж зупинився на ананасах. Він не тільки почав їх вирощувати у промислових масштабах, а й почав будувати глобальну мережу їх продажу. Це був неймовірний успіх, який тривав десятки років. Він зумів постачати більше 70% від всіх ананасів у світі, так ще й навчився їх консервувати і теж продавати вже у вигляді консерв. Це повністю знищило аристократичний статус ананаса, адже його тепер не тільки знать, а й середній та звичайний робочий клас теж без великих витрат міг купити і з'їсти. Як наслідок, компанія Джеймса почала стрімко розширюватись і зараз відома як Доу – найбільший виробник фруктів у світі. А самого Джеймса Доу почали називати «король ананасів». А корм отримує власник ось цього коментаря. Якщо і ви хочете отримати наш фірмовий корм, то маєте бути підписані на канал, поставити лайк, а також написати коментар. Дякую. З вами був Вадим. До нових відео.